Друзі, привіт! Як бачите, в нас тут ранок, я знаходжусь в машині, ми кудись їдемо. А це може означати тільки те, що ми знов їдемо по машинам. І не просто по машину, а як завжди по BMW. Вже, знаєте, так склалося класично, що а по що ще їхати? Ну, є якісь варіанти ще для веселого життя хоч якогось. От. Їдемо ми з Мішею, як ви знаєте, а як ви не знаєте насправді. Він до Нового року ще продав свою тридцятку. Ота чорна, бачите, там відоси зараз покажу. Вона в нього як чисто корч під катання боком. І сьогодні ми їдемо купувати йому заміну. Обирати насправді нема з чого, тому прям якогось вибору не буде, як ми там їздили в Хмельницький або ще колись. Хоча кого я обманюю, ми там їхали теж прям одразу купувати машину. Вибирається все зараз завчасно. От, подивимось тільки на її стан, на те, що було правда, що було неправда в предпродажних відосиках, які нам скидав продаван. Показую моменти по машині. Це вже машина низька, резина немножко, вот крило слева і справа задето. Заднє крило, та же історія. Ниже була задня часть при поворотах, или хтось садился при нагрузці. Тоже вот здесь вирвата. Подварить, пошпаклевать, покрасить. Ну, тут вот рыжик тоже. Целая, нерваная, пескоструева. Тоже зачистить, покрасить момент. Здесь ничего не гнилое. Это, я думаю, шлюпороги. Тоже крыло. Это, может, я решу вопрос в ближайший момент. То некрасиво с этими моментами. Все по красоте. Рядочек надо чуть поднять. Была 215 резина. Нормально, еще даже не задевал. Стал 225, он вырвал. Резина хорошая. Протектор, дай боже. Порузим, покатается. Так, что? Под капотку показываю. Стаканы целые. Герметик, все. Нигде ничего не гнилое. Стояло газовое оборудование. Это самое, потом сняли. Потеков нет, масляное. Снизу только сальник надо поменять. Пытался я вискомуфту снять сам. Ой, не вискомуфту. Короче, что-то у меня не получалось. Сальник лежит в багажнике. Фары рабочие. Сейчас заведу двигатель. Вот салон. Салон в хорошем состоянии. Не убитый, не прокуренный. Все четенько. Как часики работают. Не натер салон полироль, не блестит, дай фиг с ним. Движочек ровненько работает, расколбасов. Ро, ё-моё! Ну блин, ну это красиво. Седан класного сірого кольору, Міша прям мріяв про нього. Все життя мріяв про сіру машину. З 2.8 мотором. Там ще нема гідропалки, нема заварки. Вона, типу, така під дейлі з класною комплектацією. І за не дуже дешевий прайс насправді. Але тут був критерій купити машину, яка вже переоформляється. Тридцятка була по техпаспорту. Ви зрозуміли, без док вона була. А тут все круто по заводу 328. І має все переоформлятися нормально. Ще хотів додати, що так як я там заліз в цей відос з Нюрбургрінгом дуже глибоко і нарізав собі дуже багато задач, то, мабуть, цей відос вийде раніше, щоб пояснити, чому він все ще не виходить. І я його вже перезняв другий раз. А там матеріалу багато, розказувати багато чого, тому отак от.
він, мабуть, буде наступний. І так що всім, хто мені підженяє, я дуже вдячний, але поки виходить так, я хочу там, щоб було не фігово. Бо, знаєте, 5 років пройшло, і якщо через 5 років випустити якусь какашку, то я буду, як мінімум, незадоволений. Все, в принципі. Що, ми виїхали сьогодні в 6:30 з Кременчука, і десь на 8 планували бути в Кропивницькому. Тут, до речі, відкрили мост вже, отой злощасний, який треба було об'їжджати в Знам'янці. Тому трошки швидше, але зараз 8:10, ми через хвилин, ну може 20, будемо вже роздивлятися потенціальну дріфт-машину. Так, якраз ми проходимо поворот. Фото в дугі. До речі, зараз вже зробили більшу частину, що дорога рівна. Треба тільки до Шкандибати, до Олександрії. Але на турінгу я б не поїхав. Какава. BMW. Він навіть не підозрює, що це ми приїхали. Ух ти! Так, ось наш автомобіль. Ми вже в сервісному центрі, якщо що. Під час перегляду знімати було дуже незручно, тому що я безпосередньо допомагав Міші роздивлятися її косяки. Яких тут справді дуже багато. Косякам це всі 4 марки. Як бачимо, тут стоїть широкі колеса BBS Motorsport. Широку і високу гуму. Має бути поменше. Є чим зайнятися сварщикам-малярам. Маємо такий вихлоп булькаючий. Тут арка також не в найкращому стані. Розкатана в слюні. Такі от стікери. До речі, є на 36-ті, як бачите, накладки пороги. Раніше не бачив на 36-х накладки пластикові, але от є. Це у нас, до речі, рестайл, здається, 97-го року. І переднє крило одного разу постраждало прям дуже сильно. Ну і ми їхали, прям чутно, як вона шкребеться весь час. Получається, тепер на Міша є 30, а Міша є 36. 90. Так, давай хоч сфоткаємося на фоні. Да, я що пане. Одна грустне лицо, одна довольне лицо. Хочеш пароль, а потім тут допомогу. Угу. В інтернеті отключив інформацію. Так, працює. Ну що, я вас вітаю. Це дуже щасливий власник корча. Є 36. Ще не корча, ще чуть-чуть підождав і стане корчом. Поки що буде дейлі, так? Поки дейлі, да. Треба буде наліпашити на нього дейлі. Зараз 3:15. Якщо не було б тривоги, то я думаю, ми б ще півтори години тому звільнились. Тому що тривога реально була десь годину. Ми оце весь час це чекали. От. Ну, а зараз будемо сюди прикручувати нові номери. О, задоволене обличчя. Звичайно. То має щось задоволене. Хороші були. Можна не фікнути. Бачите, купуйте нефарбовані машини, щоб було не шкода ставити на них пакети. Зазором стало. Що? Так, а якщо ми так зробимо? Що гарний ключ. Так він не потухне потім. Машину завожу. Ні, давай,
так не буде працювати. Треба все-таки назад покласти. Да, да. О, це весело вже. Ні, ну таки ти знаєш, може не дуже і дайлі. Може трошки і корч. Просто треба трохи клею. Мені хлопці казали, що BMW без клею не працює. Я просто ще не дуже опитний BMW-іст. Ну да, 30-ка якось була більш корч і більш дейлі, да? Да, да, да. На роботу їздив аж бігом. Угу. А ну обережненько, ніжно так, ніжно, повертаємо. О, мама. Вона завелась. Да. Вона поїхала. Вона працює. Все, тепер офіційно. VA2035. Поки що. Ну, скажіть пацанська, а? Петлі туди-сюди. Ксенон непоганий. На юбках. Коротше, спортивна. Не спортивний тільки колір. Але, можливо, це на деякий час. Тож, друзі, дивіться, що ми купили. Купили таку 36-ту. Рестайл. На чорній стелі. Не зрозуміло. Здається, вона перетягнута з самотужки. Тобто хтось просто зайнявся перетяжкою і зробив собі чорну стелю. Хоча, от бачите, стійки і все інше звідси. Але все одно, вона вже провиса ззаді. Стійки у нас всі чорні. В принципі, пластмаски теж чорні. Так що, можливо, по віну треба буде потім перевірити. Можливо, вона і була чорна. Прикольно, що тут мається прям все, що треба. Борт-комп'ютер робочий, двозонний клімат, М-кермо. Здається, це з 39-ки. Або на трійках таке стояло, я не знаю. Бо це кермо не звідси. Бачите, є круїз-контроль, але ці кнопки не працюють. Працює ось цей ричажок. Їм керується круїз-контроль. Німецькою, все німецькою. Давайте подивимось. 363 тисячі. Пробігу. До речі, зараз я перший раз дивлюсь, скільки там пробігу. До цього не дивилися. Куліса, ну, середнього рівня розбовтаності. Бачили і гірше, але ремкомплект замінити необхідно. Що у нас тут? Тут у нас сміттєвичок якийсь. З заглушечками, з зубочистками. Ну, треба це підпочистити. Але працює файно, добре. Це що таке? Якийсь антивонючка. Підлокотник майже як 46-й, але немає. А, чи це підлокотник 46-й? Ви почекайте. Невже він такий самий? 46-й тільки має бути ще бардачок тут. Кнопка аварійки, склопідйомники всі працюють. Дитячий замок від склопідйомників. Підігріви сідушок. USB хтось вже зробив. Отако. Прикольна машина. До речі, такий дучик він віддав з собою. Ще один цілий. Люк поки що у нас не працює нормально. Треба ремонтувати. Козирки, до речі, дуже схожі на 46-ті. Можливо, це 46-ті, бо щось вони прям дуже схожі на 46-ті. Що ще у нас тут? Такі карти. Кожа колись була. Регулювання дзеркал, М-дзеркала. Ну, звичайно. До спортивної тачки М-дзеркала. М-тех вкруг. Тачка прикольна. Найприкольніше те, що вона 328. По документам, по ВІН-коду. По всьому вона 328. Я так розумію, вона була стенс-проєктом років 5 назад. І от зараз буде потрапляти потрошку в дріфт. А там подивимось, що воно вийде. Я думаю, Міша дуже задоволений покупкою. Хоча, як він може бути задоволений, він ще нормально навіть на ній не їздить. Тест-драйв робив я і відчуваю відповідальність. Бо сяде, скаже, ву, що за фігню ми купили, що ти не їздив? Насправді, тут стоїть ще довгий редуктор 2.93 і як для 2.8 і 4 людей в салоні, вона прям нормально розганяється. Тому будемо їхати додому. Сподіваюсь, без всяких приколів. І думаю, що скоро ви побачите її у відосах.
з нашими дріфтами. Бо наступне, що чекає цю машину, це гідропалка, заварка, думаю, коротший редуктор. І поїхали боком. Я нашу, я всі гроші потратив на BMW. Одноразова посуда. Каже, я всі гроші потратив на BMW. Ти знаєш, що роблять BMW? Їдять мівіну, а ти Цезар. Це зібрався. Я замовляв мівіну. Я просто не купую. А, тобто ти годуєш, так? Та да, з такою машиною тепер буде тільки голодний. Ще ти собі другу роботу знайшов? Угу. Я маю вже, можна сказати, три роботи. Дві роботи ти була з тридцяткою. А я тим часом сідаю в шикарний американський muscle car Chevrolet Airbag і буду на ньому драйвувати, отримувати неперевершене задоволення по дорозі додому. Можливо, ще щось розкажу взагалі про цю машину. Може, запропоную Міші обмін на Турінга. Як ви гадаєте, нормальна тачка для дейлі? Для дейлі рухів. Давайте. До скорого. Коротше, тут інша історія. Вони не то, що я буду обмін пропонувати. Вони просто вже забули про Круза. Через це треба було біля години робити об'їзд по дуже припаскудній дорозі. Ось нарешті, буквально декілька днів тому його відкрили. Ще ми їдемо, тут доробляють узбіччя, там щось вони чистили, фарбували, ну коротше. Нарешті можна тепер більш-менш нормально їхати по цьому напрямку. Так, а ще, здається, я обіцяв там... Так, а ще, здається, коли ми виїжджали з Кропивницького, обіцяв вам розказати якісь, можливо, емоції від автомобілю Chevrolet Airbag. Насправді, Круз. Не знаю, не визивають, не викликають в мене більше ніяких емоцій автомобілі, які от зроблені під звичайну їзду. Не знаю, отак от, ну, отак от. Ну, просто автомобіль для того, щоб пересуватися з точки А в точку Б. Тому, ну, вона їде, ну, в плані того, що пересувається. Динаміки тут, ну, такої, як такової, немає. Не знаю, який тут двигун, насправді, тут стоїть автомат. Не люблю я автомати, такі, які перемикаються отак от довго. Якось воно там починає все гудіти, щось коїться, коли натискаєш на педаль газу, але по суті нічого не коїться. Тому і емоцій ніяких не викликає. Ну, можна переїжджати з точки А в точку Б. Начебто вона неприхотлива там в обслуговуванні, але це краще вже не до мене, а до відосів, де люди займаються нормальним обзором, оглядами таких машин. Тому обіцянку я виконав, сказав свої 5 копійок. І скоро вже будемо вдома. Зупинялися один раз, Мішу питав, він задоволений. По температурі все окей. Ну і в принципі, як бачите, майже доїхали, ніяких
несправностей немає, все окей. Потуга мається, машина по трасі їде круто, з довгим редуктором, особливо, я думаю, він кайф і задоволення отримав. Ну, принаймні до цього участку, коли почалась погана дорога. Тому всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Сподіваюсь, що скоро буде відос про Нюрбурфінг. Давайте, підтримуйте мене. Так, у нас тут вже наступний день. Їдемо КХД показувати, що ми там накупляли. Прикинь? Що? Та Ваня. Та Ваня позавчора перевернувся на борі, сьогодні він купив машину нову. Сюди їдь! Ну що це таке? Ну це таке. Ну ладно, пошли посмотрим. Так. Ти ж обов'язково це вставиш? Обов'язково. А на що б я тоді знімав це? Скажи мені, будь ласка. Ну, оттенок, вона якась вже одразу матова по сравнению з 46-ми. Это, кстати, Саша его, это Немченко Александр, который умеет ездить сразу на двух машинах. Да, да. Бере с собой другого водителя. Так. Эх. Лоб разбитый, да, лоб, да. Скажи, нашли до чого придраться? Капец. Капец. Не, ну якщо то єдине, що їх знищає. То підбирали вони так собі машини, да? Да, да. Разборка. Ну, номера надо 20-30. Что там? Что ты там клацаешь? А ну кажи. Капот открывается? Капот открывается? Конечно, открывается. А, ты очкуешь тянуть? Так он крестый. Открывается. Открывается, давай. Давай! Рви той тросик. Кусачки дать? Что, уже ключ сломал? Люк? Нет. Кусачки, ключів, люк. Не, заварений люк. Люк не працює. Поки що. Ксюха сказала, він буде працювати. Клімат тупо одну руку заїжджає. Я не відкрию капот. Чо? Та дергай же, смикай. О, бач, працює. Тут бачок доливки масла вже в салоні. Тут кому надбивати не надо. Як араби, знаєш, дирки надбивати. Як в буханки, типа, знаєш, отдельний чек, чек типа лайн какой-то. Щоб... Открывай. Так откройте, откройте капот. Я ж відкриваю їду. А, ножа. Що це було? Проплачено спонсорами. Матюль, напишіть нам. Все заблюримо. Ого, це ж не мотор, це ж цілий моторище, виходить. Як? Це цілий не мотор, це моторище. Моторище, правильно, так. Да. У двохлітровий бувають тільки пачки сока. От поэтому, поэтому... А скільки в тебе, перепрошую? 1,8, це до двох, ще подожди. А що до двох, то не все. То православно, ні, то ж таки нужно бути. Я чекаю, Саня зараз скаже, так, що ви за гівно купили? Так, це смущає, ну ладно. Ну я йому показав, він сказав, окей, най буде. Все, я не по яким ділам. Я наконец-то нашел, Так, оце трохи переглядали 36-ту, знаєте, а тут попало якось Е60. Люди поболі їздять на п'ятерку. Я це, так, перший раз сів п'ятерку. После чого чоловік купив BMW Е60-й кузов. 3-літровий дизель, після якої машини... Тьотя, тебе не видно. Після якої машини... Поїхали. Після ВАГа купіть BMW, це православ'я. Подожди, поправочка, після розваленого ВАГа. Подъем перевернув. Тотал. Тут прикріпиш, запланировано. Прикріпиш скріни. Да, якщо мені надішлю скріни, я вам надішлю скріни.